Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд. І у нас наступне цікаве порівняння двох доволі таких конкурентних смартфонів. Це Samsung Galaxy M31S та Realme 7 Pro, який буквально нещодавно був презентований. Ну що ж, давайте подивимось, хто з цих смартфонів може назватися дійсно камерафоном та запропонує найкращу якість як фото, так і відеозйомки. Ну, ми ще погнали вже до тестів. Звичайно, перед початком порівняння давайте дізнаємось, які зараз ціни на кожен з смартфонів. А також поглянемо на їх характеристики. Це можна зробити за допомогою є-каталогу, вибираємо потрібні нам моделі та додаємо їх у фільтр порівняння. Далі вибираємо, щоб були показані лише ті параметри, які відрізняються смартфони. Тепер легко можна побачити, що різниця в процесорах тут явно Realme в виграшному положенні. Тобто реально дуже зручно, а завдяки історії цін можна дізнатися, як змінювалася ціна на кожен з смартфонів. Для вас я залишаю посилання в описі під цим відео, і якщо ви бажаєте, ви також можете спробувати порівняти будь-який з гаджетів. Звичайно, перед початком нагадаємо собі параметри камер в обох смартфонів. У Realme 7 Pro 4 модулі основної камери, перший з них 64-мегапіксельний світлосили f1.8, другий на 8 мегапікселів світлосили f2.3, третій та четвертий модуль на 2 мегапікселя світлосили f2.4. Samsung Galaxy M31S основний модуль на 64 мегапікселя світлосили f1.8, другий модуль на 12 мегапікселів світлосили f2.2, третій та четвертий модуль на 5 мегапікселів світлосили f2.4. Розпочнемо з світлої пори, і перше, що помітно, це різна кольорна передача на фото. Мені, наприклад, більше приємніше та яскравіше саме в Realme 7 Pro. Але щоб вияснити, хто тут дійсно лідирує, робимо кроп, і деталізація явно краща в Realme 7 Pro. Наступне фото зроблене на ультраширокій модулі, і тут на перший погляд здається, що все на одному рівні, але, звичайно, кроп все розставляє на свої місця. І що зараз можна побачити на фото? І тут я вже вас попрошу сказати, хто тут демонструє кращий результат, на вашу думку. Тепер двократний зум, його робота на ваших екранах, і тут без кропу не дуже щось можна зрозуміти, фото ніби однакові, але ось робимо кроп. Наприклад, на автобус M31S показує кращий результат. Але якщо змістити трішки вбік, тут Realme 7 Pro лідирує. Переходимо до портретного режиму, тут ситуація одразу зрозуміла. Samsung чомусь пішов в холодні тони, в Realme з колірною передачею все ок. Робимо кроп та бачимо явного лідера в цій зарубі. Макромодуль тут явно кращий в M31S, помітно краща деталізація. Тепер переходимо до темної пори. Перше фото в звичайному режимі, тут дійсно помітна реальна різниця в колірній передачі та деталізації. Думаю, кроп не потрібно робити. Ось робота ультрашироких модулів в нічну пору, тут Samsung продемонстрував кращий результат. Ну і наостаток нічний режим. Два фото продемонстрували хорошу якість, але коли зробити кроп, одразу помітно, що кращий результат саме в Realme 7 Pro, як деталізація, так і колірна передача. Це, друзі, у нас Full HD, 30 кадрів в секунду, увімкнена суперстабілізація. Можете зараз оцінити колірну передачу, особливо по траві. Вона дуже виразно помітна. І давайте зараз, звичайно, перевіримо основний саме функціонал. Це наскільки плавна картинка саме у Full HD 30 кадрів в секунду. Поїхали. Тест запису відео. Це у нас 4К 30 кадрів в секунду. Ви зараз можете оцінити, наскільки якісна картинка та звичайна стабілізація, оскільки саме 4К, вона переважно в такому ціновому сегменті її немає, тому дуже легко можна побачити саме відмінність від Full HD і 4K, оскільки в Full HD присутня суперстабілізація, незначне пришвидшення. Тест основної камери – це в нас Full HD з увімкненою суперстабілізацією. Ви зараз можете оцінити якість. Для початку це в нас легка ходьба. Ось така ситуація. Зараз у нас, ми бачимо, більше світла. Можна оцінити, як справляється кожен смартфон. І давайте зараз зробимо незначне пришвидшення, оскільки це суперстабілізація, її потрібно перевірити. Це у нас, друзі, вже 4К 30 кадрів в секунду. Ви вже також можете зараз побачити якість, оскільки нічна пора для 4К, це особливо такого цінового сегменту смартфонів, це дуже важко, тому можна помітити, як вони справляються ось саме в таких складних ситуаціях. І давайте незначне пришвидшення. Ну
Ну що ж, друзі, ось основні камери ми протестували. Я впевнений, що кожен з вас вже вирішив для себе, хто з цих смартфонів буде для вас лідером, хто є кращим, як по фото, так і відеоможливостям. Я ж з своєї сторони постарався максимально детально все вам продемонструвати, додаткові свої коментарі дати, ну а ви вже можете вирішити. А я в кінці, звичайно, розповім вам свою думку на рахунок цього тесту. Ну а тепер погнали до фронтальних камер, оскільки вони також важливі. Також швиденько нагадаю параметри фронтальних камер. В M31S це 32-мегапіксельний модуль світлосилу F2.2. В Realme це також 32-мегапіксельний модуль, але світлосилою F2.5. Перше фото в світлу пору помітно, що кут захоплення в Realme 7 Pro є більшим, та різниця в кольорній передачі теж інша. В Samsung вона більш насичена. Наступне у нас портретний режим. Тут ситуація схожа, але давайте зробимо крок. І тут реально помітно, що програмне забезпечення дійсно грає важливу роль. В Realme помітно найменші деталі. В Samsung все дуже замилено, хоча будь-які ефекти в налаштуваннях відключені. Тепер не менш цікаво, ніж на пора, і тут помітно, що у Samsung трішки краща деталізація, тому що світлосила є меншою. І наостаток портретний режим, тут два фото в дуже важких умовах. Тому результат теж невисокий, але помітно, що Samsung із-за своєї світлосили демонструє кращий результат в темряві, хоча в світлу пору він легко програє. Те запису відео на фронтальну камеру. Ви зараз бачите якість, це Full HD 30 кадрів в секунду. Ви можете оцінити, наскільки дана якість для вас хороша чи погана. Це світла пора. Ось така в нас ситуація з світлом. Ось такий кут. Ось так. Ось така ситуація і незначне пришвидшення. Те запису відео на фронтальну камеру, це в нас Full HD. Ви зараз можете побачити, як справляється своєю роботою кожен смартфон. Нагадую, це нічна пора. Ось така в нас зараз легка ходьба. А далі робимо незначне пришвидшення для того, щоб ми перевірили, як смартфони справляються з стабілізацією та й взагалі яка в них ситуація. В цілому підсумовуючи, я можу відверто сказати. Знову ж таки, Samsung Galaxy M31S чомусь не дотягує до своєї цінової категорії саме по фото та відеоможливостям. Не знаю, чи компанія просто спішить зараз і велетенську кількість смартфонів випускає і не встигає нормально зробити програмне забезпечення, оскільки ми бачили, що Poco X3 продемонстрував кращий результат. Realme 7 Pro продемонстрував кращий результат. Таке відчуття, що M31 в самому низу. Чи так це насправді? Звичайно, по цих тестових фото ви так бачили. Я думаю, що напевно скоріш так, але звичайно вирішувати вам, і я буду вдячний, якщо ви в коментарях напишете свою думку. Хто, на вашу думку, з цих двох смартфонів продемонстрував кращий результат? Ну і звичайно, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA, оскільки я реально старався для вас зробити ось таке круте порівняння, тому зараз натисніть на дзвоник, підпишіться на канал. А з вами був Юра, і на сьогодні це все.